мистецтвом найлегше фактично знайти оце порозуміння, знайти моменти толерантності в суспільстві чи не так. Адже саме оплесками, своїми емоціями люди виявляють насправді свою доброту. Спектакль, я считаю, о дружбе. Кем бы ты ни был внутри, самое главное, что вот, ну, душа-то она, ну, не креветка же, правильно? Враження неймовірні, чудові, яскраві емоції, гра акторів супер. Надо бути більш толерантними і нужно з розумінням відноситися до тим, хто немножко відрізняється від нас.